незалежні журналісти, розслідувачі незалежних сайтів, тобто інтернет-видань, які незалежні від олігархату і цієї виконавчої влади, Сергій Новіков, який він зараз мене знімає, і я, Ігор Рудич, знаходимось біля приймальні громадян Міністерства внутрішніх справ. Тут інші, зокрема, люди на акціях. І рівно тиждень тому ми робили спробу пройти, побувати на прийомі у заступника голови Національної поліції пана Бушуєва. Чому в цей самий час, рівно тиждень тому, ми так р'яно проривалися до пана Бушуєва? Річ у тім, що в Кривому Розі такі події кояться. Був відомий криворізький підприємець Володимир Фролов, якого було вбито через отруєння, потім у нього віджато майно. Це доволі така резонансна історія з Кривого Рогу, до якої підключилися громадські активісти, правозахисники, журналісти як Кривого Рогу Черкас, так і Києва. І у вирі подій опинилися офіцери Нацполіції, зокрема підполковник Нацполіції Ружена Леміш, з іншими даними вона вже Москаленко по брату, яка, скажімо так, з поліції Кривого Рогу, вона там була у справах неповнолітніх, десантувалася, перевелася сюди, в центральний апарат Національної поліції. Отака карколомна кар'єра. Але по цій поліціянці, по підполковнику поліції, відкрито аж два кримінальних провадження. І чому саме ми хотіли тиждень тому зараз прорватися до пана Бушуєва? Тому що вона й досі виконує свої службові обов'язки. І є дуже серйозна інформація, багато матеріалів в інтернет-мережі. Зокрема, сьогодні вийшов черговий матеріал. Журналісти поскаржилися на поліціянку перевертня Бушуєву. От, на сайті «Резонанс». От, і очевидно, її варто відсторонити на час слідства від виконання службових обов'язків, щоб вона не тисла на поліціянтів в Кривому Розі, Покровське райуправління, а також на прокурорів криворізьких другої прокуратури. І зараз нам пообіцяли, що близько 13-ї години нас прийме помічниця Бушуєва, пані Інеса Ігорівна. Зараз ми з'ясуємо її прізвище і пройдемо. Здравствуйте. Ви нам обіцяли, що будете 13-ї. Так, зараз розмовляють. От тут люди сидять, це приймання. Ви нам обіцяли, що близько 13-ї години нас прийме помічниця Бушуєва. Інеса Ігорівна. А треба заяву спеціально? Так, щоб я могла подивитися суд, зареєструватися. Давайте от замість заяви, оце публікація про минулий наш візит. І вона сьогодні вийшла, свіжа публікація на сайті щодо того питання. Я не можу зареєструвати, тому що... Давайте ми напишемо тут заяву. Так, будь ласка, дайте вам листочок ручку. Так, вона довільно пишеться. Так, довільно формі, тільки адресовуєте до голови Національної поліції України, не ще прізвищем, як у батька. Бушуєв? Да. Як його ім'я по батькові? Заступник Бушуєв. А ви адресуєте голові Національної поліції України. Добре, давайте. Тримайте. Я зараз повідомлю її, вона да. Ні, є ручка. Отже, зараз ми поки що напишемо заяву щодо прийняття, так? Да? Ні. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Зараз ми напишемо заяву. О, чому ми так хочемо потрапити до заступника голови Національної поліції. Це дві години вона виходить. Я дуже чекаю, щоб підписати. А к адресату? Тобто ви сьогодні приймаєте заяви на слідуючий день? Сергій, як тебе по батькові? Леонідович, Сергій Леонідович. З
Сергій Леонідович. Людочка, ну я ще одну заяву написала. Повідомлення про зачину бездіяльність начальника слідства відділу Ленічка. Відділ Ленічка. Ленічка. Ліпшина покривати економічне розслідування. Слідує Кіденіанська ключа. І тебе розслідує від Ленічкова на СП. Потеряла чинку. Побачена. І ще саме в консультації. Дуже охоронний банк. И самое интересное, что я в тот раз была же там в отделе внутренней дистанции, и они сказали, что я разъездила, что я разъездила. А сегодня она мне говорит, что типа они принимают только завтра, что каждый день можно себя вести. Только завтра и позвонить. Это если они меня не примут, они точно отправят этим оборотням в погонах мою заяву на оборотный фонд. И меня это не устраивает. И я это самое, ну не знаю, что можно вызвать полицию. Пусть тогда зам князь. Мне все равно. Мне надо это внутреннее безпека, потому что они мне сказали привозить, что не регистрирую заяву злочин, не прикрывать преступление. На хлопотание на... это то, что он постановил, это преступная постановка, что людей, которые должны жить, даже не пускай посмотреть, как настроен этот аферист. Но... и это самое, и меня на прием тут не пускают. Что это за такие эти? Это национальная полиция Украины. Сюда люди приезжают со всей страны, и они обязаны принять. Кто-то, кто курирует нашу Воронежскую область, обязан меня принять. А не это самое заяву. Что это такое? Ну, я приехала, значит, мне там кто-то захватило. Ну, Воронежская область, это не зараз. Обязан принять. Я думаю. У князя, а у них це не копія заяви, це, власне кажучи, публікація. Ну, да. Присідайте, зараз вона до вас вийде, я вам дам штампик, зареєструю вже на прийом. Добре, дякую дуже.